Київські чиновники підбивають перші підсумки реформи безготівкового паркування. Кажуть, за кілька днів розрахунків через мобільний додаток побільшало майже на 90%. Наша знімальна група проїхала містом, щоб перевірити, чи насправді паркувальники зникли. Паркувальники в столиці відтепер поза законом. Оплати лише безготівково. Об'їхавши з десяток центральних паркінгів, на Великій, Васильківській все ж таки помічаємо чоловіка в помаранчевій спецформі. Вдаємося до експерименту, паркуємося. Далі без коментарів. Вам платить, да? Якщо я випаркую, запаркую, де я думаю. Да? Якщо вам чек по паркомату. Чек. А тобто чек не достає? Так, якщо не чек по паркомату. Їдемо на лівий берег, ринок Юність, тут паркоматів немає, та кілька людей у формі таки припарковують автівки. Півгодини стежимо за діями одного з них. За цей час із жодного з водіїв грошей чоловік не взяв. Поспілкуватися з ним нам не вдалося, паркувальник умить зник, щойно побачивши камеру. Воно й не дивно, кажуть у Київтранспарксервісі, адже використовувати спецодяг і працювати на паркінгах комунальники більше не мають права. У підприємстві радять водіям відразу викликати поліцію. Якщо ж вимагають гроші, обов'язково зафіксувати. Фіксувати цей факт. Всі парковщики 11 числа, 11 августа, повинні були здати свою спецодежду. При фіксації таких фактів потрібно дзвонити в поліцію. Згідно нового штатного розписання, кількість працівників на підприємстві не міняється. Просто міняється, згідно класифікатору, названня должності і, відповідно, змінення функціональних обов'язків. Оплатити свою стоянку можна чотирма способами – за допомогою паркоматів, мобільного додатку, абонементних талонів та за аналогією поповнення мобільного, тобто скреч-картами, які поки що можна придбати лише в кіосках «Київсоюздруку». Дотримання водіями нових вимог контролюватимуть люди в білому – інспектори Центру організації дорожнього руху. Оплативши стоянку, чек з паркомату або талон, водій зобов'язаний покласти на помітне місце – під лобове скло. Оплату через додаток із скреч-картою інспектори перевірятимуть за допомогою гаджетів. Та жодного покарання за несплату водіям все одно не дадуть. От, крім інформування водителів, вони більше нічого не можуть на даному етапі підприняти. Ми все зараз знаходимося в ожиданні законопроекту 5364, который уже прошел первое чтение в Верховном Совете. То есть законопроект про паркування. До ухвалення закону ані штрафу, ані адмінвідповідальності. Несплата на совісті водіїв. А в столичних паркінгах відтепер свій режим роботи. Від 8 ранку до 10 вечора. Вночі у вихідні стоянка безплатна. Даніл Снісар, Андрій Кузнєцов, Володимир Самченко. Новини телеканал «Інтер».